Добрий вечір, слава Україні. Героям слава, добрий вечір. Пане Олександре, от головнокомандувач ЗСУ Сирський напередодні написав, що ситуація на фронті загострилась. Найбільш складно на Покровському та Курахівському напрямках. І, власне, українські військові відступили західніше Бердичева, Семенівки та Новомихайлівки, що на Донеччині. Чи є в цьому загроза? Так, тому що, до прикладу, Американський інститут вивчення війни пише, що цей відхід не сприяє військам РФ у швидкому досягненні тактичних успіхів, і вони навряд чи зможуть досягти так глибшого оперативно значущого проникнення в цьому районі у найближчий час. Що ви про це думаєте? Як оцінюєте ситуацію? Справа в тому, що я її оцінюю, що так об'єктивно склалися обставини, що не залишалося іншого виходу у наших військ, ніж відійти в цьому випадку. Тому що затримка, зрештою, з постачанням допомоги на Україні, яка склалася, зараз це намагаються надолужити досить швидко, наші партнери і постачають те, що нам дуже потрібно, але все ж таки потрібен час для того, щоб акумулювати все необхідне. Нам зараз, щоб протидіяти далі ворогу. Але от далася в знаки фактично нестача забезпечення, яка була, і певна виснаженість наших окремих підрозділів, коли не вистачало відверто деяких засобів нам, боєкомплекту, снарядів і так далі. Ну і відповідно було ухвалено рішення командуванням, я думаю, що абсолютно правильне, об'єктивне і закономірне в цій ситуації. Воно цілком обґрунтоване про те, що треба дещо відійти на інші рубежі оборони. Бо так складаються обставини, що ворог тисне і у них є можливості, вони зараз фактично теж дуже ризикують, але йдуть це ва-банк для того, аби спробувати досягти прориву, поки Україна ще не акумулювала достатню кількість безпосередньо необхідної зброї. Ну, що можна сказати конкретно про очеретини, Бердичі, Кераміку, ці позиції, де на Покровському напрямку ворог намагається розвинути успіх, вони просто переважили силою в даному випадку, от їм і вдалося. А нам треба розуміти, що зараз, окрім того, щоб утримувати позиції, іде боротьба ще й за виснаженість. Хто кого швидше виснажить? В наших інтересах, аби українські сили виснажили раніше ворога. Це надзвичайно важливо. І щоб не виснажитись самим, оскільки якщо, не дай Боже, втратилась би боєздатність, так, то очевидно, що немає значення, яка буде та допомога. Тому зараз дуже важливо зберігати наші підрозділи, зберігати їхню боєздатність, не, скажімо так, підставляти під позиційні удари і краще відходити, краще застосовувати маневри, краще займати позиції на інших оборонних рубежах, але зберігати військо, тому що за це зараз так само йде боротьба. І тоді, коли буде наше забезпечення краще, тоді, коли ми відчуємо на фронті, наші війська відчують ось цю допомогу, таку потрібну і важливу, тоді будуть тенденції до того, аби ситуацію змінити і покращити. Доти, в принципі, на деяких позиціях наші сили можуть продовжити відступати на Донеччині. Ну, також, за словами головнокомандувача ЗСУ, на Краматорському напрямку найгарячішими точками залишаються, власне, Часів'яр та Іванівське. І як ви вважаєте, чи зможуть війська РФ захопити Часів'яр? Ну, скажімо, як так раніше була інформація, що вони хочуть до 9 травня його взяти, так, сакральна дата для них. І адже, ну, це місто важливе для них, і у випадку захоплення відкриється можливість подальшого наступу на Костянтинівку за більш сприятливих умов, які в них є зараз. Але от, до прикладу, в розвідці Естонії кажуть, що не вдасться їм до 9 травня захопити Часів'яр. А от в інституті вивчення війни навпаки кажуть, що це може статись, але я уточню, що там так саме про 9 травня, про цю дату не йдеться. Що ви думаєте з цього приводу? Як будуть розгортатись далі події на цьому напрямку? Ну, можуть і не можуть, розумієте, покажуть тільки реальні бойові дії. Для того, щоб тут зараз, скажімо, не вправлятися в тому, чий прогноз виявиться найбільш здійсненний або не здійсненний, критерій один. Зараз там ідуть запеклі бої. А знову ж таки, в цих запеклих боях відіграє значення забезпеченість наших підрозділів, дуже важливе. Відповідно, чим більше буде зараз забезпечення, чим більше буде зараз артилерійських снарядів і артилерія працювати, щоб подавлювати вогневі позиції ворога, стримувати цей наступ,
наскільки буде можливість збільшити застосування тих же касетних снарядів проти піхоти і численних ось цих штурмів ворожої піхоти, наскільки буде можливість зараз ще більше застосувати наші системи радіоелектронної боротьби, аби подавити ворожі дрони і безпілотники, настільки буде і відповідно певний критерій успіху досягнутий. Тому тут так само це пов'язано. Можу сказати, що наші війська роблять все можливе зараз для того, аби стримувати там ворога і наносити максимальні втрати, і не дати їм реалізувати плани по захопленню Часового Яру ні до 9 травня, ні після. І взагалі зберегти контроль над цими висотами і населеним пунктом, щоб не пускати далі окупантів. І це, звичайно, що на сьогодні нашими силами робиться. В той же час треба розуміти, що ворог не відступає і не відмовляється від своїх цілей, вони тиснуть, вони, скажімо, застосовують різні види озброєння, знову ж таки застосовують дрони, застосовують артилерію на цьому напрямку, працює так само ворожа авіація. Все це, відповідно, створює небезпеки і виклики. І тому на сьогоднішній день ситуація може бути різна. Вона може бути така, що українським силам вдасться вибороти зараз в той час, поки надійде допомога, і вдасться стабілізувати ситуацію і зупинити просування ворога і наносити йому втрати. Це для нас найбажаніший сценарій, безумовно. Другий сценарій – це те, що все ж таки Росія буде тиснути, продовжити, якщо ми не встигнемо акумулювати потрібний нам ресурс. Не виключено, що доведеться відходити на інші рубежі. Це так само той сценарій, який може бути абсолютно. Всі сценарії потрібно прораховувати і розглядати, які можуть відбуватися. Залежить зараз багато чого від якраз допомоги. Зараз важкі такі дні, важкі тижні. В принципі, за ними неодмінно, скажімо, буде таке просвітлення і буде більше зрозумілості, коли вже ось той ресурс по зброї, він дещо акумулюється, коли полетять атакамси по ворожих позиціях, коли буде застосовуватись далекобійна артилерія, коли будуть додаткові бредлі, наприклад, які дуже добре себе продемонстрували на фронті, дрони і так далі. І тоді, в принципі, можна буде сказати, що наші сили посиляться, наші війська, і ну, зупиняти ворога буде дещо, скажімо так, не так складно, принаймні. Ну, от, власне, пане Олександре, про допомогу під час візиту до Києва генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що союзники не виконали обіцянок і не доставили в Україну необхідну кількість боєприпасів, а їхній дефіцит дозволив Росії просуватися. Зараз наша відповідальність, щоб відбулися поставки, є термінова необхідність, це питання життя і смерті, так сказав Столтенберг. От як ви вважаєте, чи відбудуться на ділі ці поставки боєприпасів, зброї, так, тому що ну від Штатів ми отримали допомогу. А от що стосується інших країн, так чи є у Заходу реальне розуміння того, які можуть бути негативні наслідки, якщо затримувати цю допомогу, не виконувати обіцянок щодо цього? Ну, зараз вона буде пришвидшуватись, наскільки можливо. Тобто зараз Сполучені Штати взялися активно, Британія, все ж таки, і інші країни Європи, вони роблять це насправді, щоб зараз пришвидшити це постачання, бо розуміють, яка ситуація. Але ж питання виникло в тому, що ми втратили практично півроку цієї кампанії, коли дуже важко було прогнозувати і дуже важко було планувати певні дії, оскільки дещо не було ясності, а коли ця допомога надійде до України. Відповідно, з урахуванням цього доводилося вести бойові дії. В чому є позитив зараз і плюс в усій цій ситуації складній? В тому, що принаймні з'явилась ясність. Принаймні з'явилась дещо певна, ну така прогнозованість. Зрозуміло, в принципі, які обсяги допомоги, як вона буде надходити. Після допомоги від США, Британії і Рамштайну минулої п'ятниці, 26 квітня, де так само країни Заходу і не тільки долучились до того, щоб пришвидшити зараз допомогу Україні, ситуація дійсно має тенденцію до покращення. Єдине, що це так само потребує часу. Це треба розуміти. І в принципі, я думаю, що зараз все ж таки для нас, ну, при всій складності ситуації, при тому всьому, що на фронті важко і доводиться на певних ділянках відступати, і там є загрози. Але ситуація все ж таки матиме тенденції до покращення і до того, що
вдасться зупинити, зрештою, цей російський наступ і, можливо, навіть на деяких ділянках фронту і перехопити ініціативу. Але просто те, що вже фактично не повернути, це те, що, звичайно, час був втрачений порівняно з тим, якби обсяги і пакети допомоги в таких масштабах надходили нам від початку року, то й лінія фронту, я думаю, зараз виглядала би інакше. Я хочу з вами поговорити ще про Кримський міст. Так, деякі військові експерти кажуть, що він ледь не чи не приречений, тому що вже отримуємо скоро американські атакамс, і власне сили оборони неодноразово цей міст вже пошкоджували, але вивести з ладу назавжди досить складно. І от наприкінці 23-го року впливовий американський журнал Foreign Affairs опублікував статтю про те, як знищити Кримський міст назавжди, і для цього потрібно або завдати руйнівних пошкоджень кільком опорам вздовж дамби мосту, або зруйнувати одну з головних опор. І хоч атакамс, так, вони пишуть, що це один з найсучасніших видів озброєння в українському арсеналі, але їхні удари все одно не точні, і Storm Shadow може зробити лише діру в полотні, тож потрібен залп із декількох ракет. А от більші шанси вже є у таких ракет, як Таурус. Але відомо, так, Берлін їх поки нам не дає. Тож, що ви про це думаєте, пане Олександр? Чи можна знищити, чи лише пошкодити цей міст ракетами Атакамс? Яка взагалі його може бути доля у найближчій перспективі? Я думаю, що спроби вразити його будуть. Це логічно, це зрозуміло, оскільки, ну, по-перше, про це говорили неодноразово, по-друге, він все ще виконує певну логістичну роль з точки зору забезпечення ворожого угрупування в окупованому Криму і далі на теренах окупованого Півдня забезпечує угрупування російських військ. Ну і тому, звичайно, з точки зору того, що зараз, коли ми говоримо про активізацію ворога на фронті, зрозуміло, що під цю активізацію вони активно використовують свою логістичну мережу, яка, зокрема, йде і через цей міст. Тому відтак цей міст, він крім того, що носить ще й практичне значення має, він ще й має, зрештою, і таке морально-психологічне значення. І це все ж таки те, що може суттєво деморалізувати ворога. Я думаю, що це так само важливо розуміти, крім практичних наслідків. Тому думаю, що спроби його уразити будуть. Не виключаю, що це будуть комбіновані атаки із застосуванням різних типів ракет плюс дронів. Різні типи – це можуть бути як крилаті ракети, Storm Shadow, Нептун. Так само це може, ну і Скальп. Так само це можуть бути і балістичні, тобто паралельно саме атаки МС. Ну і дрони, які можуть дезорієнтувати ППО ворога. Найголовніше в цьому дійсно, що призвести до того, щоб міст, ну, був виведений з ладу хоча б на кілька тижнів, щоб Росія не могла його використовувати за призначенням. Оце було б дуже важливо. Поряд тим, з тим, що зараз ще ж Росія прагне в окупованому Криму там курортний сезон відкривати, починаючи от буквально з травня місяця, то це б ще зменшило потік людей туди, і це б зменшило надходження для окупантів від туристичної галузі, зрештою, щоб продемонструвало, що наслідки окупації, триваючої окупації Росії Криму, призводять до того, що це вони і так призводять до збитків, до руйнування, тепер ще й призводили б більше. Тому, власне кажучи, я думаю, що такі спроби ми побачимо. І не тільки цього мосту, а все ж таки є ще міст в районі Таганрогу. Ну, це вже завдання, вочевидь, для інших засобів, для наших дронів, для наших засобів, які можуть спробувати його пошкодити, тому що це теж, ну і на окупованих територіях є логістичні певні такі споруди, і є склади, по яких так само варто наносити удари. Цілий насправді для ракет є багато. Якщо поговорити трішки теж про допомогу, але в іншому контексті, от в інформаційному полі сьогодні з'являлася інформація про те, що Польща могла б закрити небо над заходом України завдяки системам ППО, які є там, так, але розуміємо, що таким чином навантаження на українську ППО би зменшилось, і речник повітряних сил Ілля Євлаш заявив, що для позитивного рішення в цьому питанні потрібна політична воля Польщі. Як ви вважаєте, чи можуть бути позитивні зрушення в цьому питанні
у найближчій перспективі? Чи з'явиться ця політична воля? Я думаю, що доцільніше розглядати питання про постачання систем нам, Україні, з ракетами. Тому що це, розумієте, це дещо би спростило багато речей, і тоді б українські повітряні сили виконували би це завдання. Як вони виконують в рамках тих можливостей і спроможностей, які мають зенітно-ракетних комплексів, виконують дуже добре. Насправді, хочеться, звичайно, більше, хочеться краще, але це питання більшої кількості систем і ракет. Тому я думаю, що тут два моменти. Перший, це питання ширше, коли ми говоримо про те, що Україна могла би бути, входити в ось цей простір, єдиний простір захисту неба, який пропонувала Німеччина, а вони це пропонували десь близько року тому, що вони пропонують фактично над країнами Європейського Союзу закрити небо. Тобто спільно виконувати завдання із протиповітряної оборони і гарантування безпеки в цьому напрямку. Ось це міг би бути виходом, могло би бути, і тоді Україна була б частиною інтегрована в цей простір безпековий. Якщо ж цього немає, то доцільно просто передавати системи нам. Тому що дивіться, яка ситуація. Зараз, якщо це питання повстане, тоді Польща підніме питання і скаже, що їм потрібно більше ракет до систем ППО, перемістити їх, це цілі там питання, дуже багато виникне моментів. А так ми можемо сказати, що дайте нам ці ракети ППО і дайте нам додаткові системи і комплекси. Я думаю, що тут все ж таки ось ця конструкція, яка запропонована, щонайменше ще 7 батарей Петріотів передати Україні, передати ще додаткові системи Айріс і Насамс, вона дещо краще. Я думаю, що в цьому випадку все ж таки варто наполягати на цьому.